Бойовики вбили мирного жителя на Донеччині. Дідусь 35-го року народження загинув унаслідок обстрілу прифронтового села Новоселівка-2. А у шпиталі від поранень помер один з трьох бійців, яких напередодні накрило мінами. Наші військові на передовій певні. Провокативні обстріли тепер будуть збільшуватися щодня. Це такі подарунки від ворога до 30-річчя Незалежності України. Цей колоритний 26-річний бородань на псевдо Ганс на війні від самого її початку. На згадку про ті буремні часи в колишнього студента-історика татуювання. В принципі, кожне татуювання з тих часів, да. У мене їх багато. Останніми днями, каже Ганс, їхні позиції на світлодарці буквально здригаються від підступних обстрілів. Ховаючись у густій зеленці, окупанти все ближче підкрадаються до наших спостережників. Вони дійсно активізувались, ну, почали вилазити поближче. З вогів прилітало це, да, РПГ прилітало. Пару кульових, здається, СВД або кулемет. Ну, по отверстиям. Б'ють окупанти стабільно за графіком, пізно увечері та на світанку, аби міжнародні спостерігачі не стали цьому свідками. Кожного вечора після 5 і під ранок, около 5 також. Наші армійці відповідають вогнем. До речі, хлопці добре знають, хто гатить по них зі сходу. Туди, кажуть, нещодавно прибув загін елітних путінських найманців. Група, маленька група вагнерівців заїхала. До них стояли поліція, їхня. Ну, то, що вони були, що не. Ну, а ці приїхали, і з першого вечора вони почали працювати. Отробляють свої гроші. Досвідчені захисники кажуть, зазвичай до українських державних свят, приміром, Дня Незалежності, окупанти наче скаженіють та луплять по наших позиціях з усього, що на похваті. Тож, до ймовірного загострення готові. Я як майже не состоявшися викладач історико-політичних дисциплін, то скажу, за волю треба платити кров'ю. Ось ми і платимо. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.